Шановні земляки, на жаль, сьогодні наша громада знову схиляє голови в глибокій скорботі. Жорстока війна продовжує свій безжальний рахунок, забираючи життя найдостойніших. Ми зібралися, щоб провести в останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Кузюка Юрія Михайловича. Юрій Михайлович служив солдатом, кулеметником 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти військової частини Збройних сил України. 2 липня 2024 року загинув поблизу населеного пункту Сватівського району Луганської області. Вшануймо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого героя Кузюка Юрія Михайловича. Шановна громада, знову ми сьогодні зібралися провести останній земний путь нашого героя, людину, яка стала на захист нашої батьківщини, Юрія Михайловича Кузюка. На жаль, гинуть найкращі сини нашого народу, кладуть свої життя кожен день, захищаючи нас від цієї навали, яка йде зі сходу. Перш за все, хочу висловити слова співчуття дружині, дітям, рідним загиблого героя. Важко знайти такі слова і неможливо повернути людину, яка стала дійсно патріотом, стала на захист своєї родини, нас, які на сьогоднішній день мають змогу працювати, ростити дітей. Вічна пам'ять всім загиблим, вічна пам'ять герою Юрію. На жаль, ми не можемо одноосібно змінити щось на сьогоднішній день, але повинні намагатися допомагати тим, хто сьогодні відстоює, боронить нашу батьківщину. Слава загиблим Юрію, слава всім, хто поклав своє життя, вічна їм пам'ять і слава Україні! Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку. Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток, вкотре печаль прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги мужньому воїну, герою, нашому землякові, молодій прекрасній людині, якій ще жити, творити, виховувати прекрасних діточок. Але він вибрав єдиний вірний для себе шлях – піти захищати нас з вами. Нема слів для втіхи рідним, близьким, покійним, друзям. Але війна є війна, і на війні не буває ні жертв. І наш герой, як справжній воїн, повернувся на свою батьківщину, але, на жаль, на щиті. Ми повинні завжди пам'ятати ті героїчні подвиги наших героїв, які кладуть своє життя заради нашого з вами життя. Цінуємо і поважаємо наших героїв, наших солдатів. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади, висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Слово представнику Збройних сил України Олександру Свяченко. Шановні присутні, рідні, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми тут з вами збираємося, щоб
вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Юрій боровся за вільну та незалежну Україну. Пройшовши надважкий військовий шлях, повернувся додому, як відважний та мужній син українського народу, але, на жаль, закутий в домовину. Кузюк Юрій боровся за всіх нас. Тому дозвольте від імені Збройних сил України та особисто від себе передати слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім найскорішої перемоги та світлого мирного неба. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Повинні про це чітко пам'ятати, що вони всіх будуть питати, ти ходив українською, ти служив українській церкві, ти ходив в українську церкву, ти підтримував армію, ти казав, що не хочеш Росії, ти казав, що Путін такий, все, немає права на існування. І це дійсно так, браті і сестри, ми це бачимо. Тобто йде війна фізична, видима для всіх нас. Ну ми повинні пам'ятати з вами, що ще йде війна невидима, якої ми не бачимо. Війна духовна, війна за кожну людську душу. І веде цю війну
падчий ангел, дьявол. Пам'ятаєте, як колись писали, що у житті людини завжди є місце для подвигу. І тому ми правда не знаємо. Но Бог своїм провидінням влаштовує так, що іменно можливо подвиги оцих людей, подвиг наших воїнів, в даному випадку Юрія, подвиг, коли він дає своє життя за нас усіх з вами, за свою державу, за свою родину, за свою землю, може перевершити всі його недостатки, всі його гріхи, яким чином Господь його забирає у вічність до себе. Тому ми всі будемо сподіватися, що цей подвиг йому Господь зарахує. І вже як традиційно в кінці ми кажемо: «Царство Небесне тобі, Сину, бо ти віддав життя своє за Україну». Амінь.